1 березня до Херсона заїжджають російські танки, а вже за добу місто було окуповане. Херсонці зустрічають ворога протестами, а 5 березня кілька тисяч людей виходять на центральні вулиці з українськими прапорами і гаслом «Херсон – це Україна». Ідіть нахуй! Фашисти! Нахуй! Фашисти! Ось це відео тоді у березні стало вірусним. Чоловік з українським прапором залазить на російський БТР. На ходу рашисти відкривають вогонь у повітря. Одного з мітингарів ранять. Відкриті протести херсонців тривали ще з місяць, поки не стало вкрай небезпечно. Окупанти почали терор. Майже одразу вимкнули українське телебачення та мобільний зв'язок. Закрились банки, аптеки, в магазинах почали зникати продукти. А люди стали масово виїжджати. Тим, хто не зміг, у місті почали роздавати російські паспорти. Відкриті протести змінила партизанська боротьба. Завдяки активістам руху опору «Жовта стрічка» на стінах будинків щодня з'являлися нагадування, що Херсон – це Україна. Знаєте що? Херсонське підпілля працює, херсонське підпілля продовжує боротися. Будь ласка, кричіть, що Херсон – це Україна. Не забувайте про нас. Ми далі поширюємо листівки. Та партизани не обмежувалися листівками. Збирали та передавали українським військовим інформацію про колаборантів. Проводили силові акції. Заклали вибухівку у ресторан у центрі Херсона, який уподобали окупанти. Підривали машини зрадників. Заложено було колес в траві. Міна направлена, а всі осколки йшли на дорогу. Де? Ми стараємося постійно тримати орків на прузі. Ми хочемо, щоб от у них ця напруга з кожним днем тільки зростала, щоб вони не могли просто там жити. Справжнім героєм Херсона у ті темні часи став чоловік, який не побоявся протистояти окупантам із відкритим обличчям. Це відео сколихнуло мережу. Незламний Григорій Янченко їздить на мотовізку окупованим Херсоном та збирає гроші для ЗСУ. Було страшно, та чоловіка це не зупинило. Боявся кожного дня, тому що так, утром виїжджаєш на роботу, на ескалонкою, за всім, і ти не знаєш, повернешся, не повернешся, тому що дуже багато колаборантів, дуже багато орків, дивишся, йдуть орки, там 5-6 чоловік туди-сюди, вже думаєш, а як, чи звертати, чи не звертати, а потім думаєш, та ладно, що буде, то буде. Чоловік каже, відчував підтримку херсонців та віддячував їм. Я граю гімн, там всю музику, говорю, для наших людей, для наших херсонців. І підтримую їх, і піднімаю їм настрій. Я не знаю просто, як можна виразити цю всю задоволеність. Підтанцьовують, танцюють. Так в окупованому Херсоні Григорій зібрав для наших хлопців на передовій 600 тисяч гривень. Нині чоловік продовжує свою справу в Запоріжжі. Тим часом херсонці уважно стежили за просуванням ЗСУ. Більше півсотні вдалих обстрілів стратегічного військового аеропорту у Чорнобаївці зробили її відомою на весь світ. Про неї складали байки та пісні. Ти прилітає мертвим сном, засинай, баб Чорнобаївка співає бай-бай. Такою ж легендою стала робота наших військових по Антонівському мосту. По Антонівському мосту влучити не дуже просто, але придивіться пильно, наші роблять ювелірно. Херсонці розуміли, ці обстріли наближають звільнення міста. Та чим ближче були українські підрозділи, тим жорсткішими ставали окупанти. Почалася примусова евакуація українців у Росію. І масовий грабунок та мародерство. Куда-то поїжджав транспорт, куда-то поїжджали
памятники, закрываются аптеки. Купить лекарства можно только на маленьких импровизированных аптеках, как в самом начале. І ось така довгоочікувана мить. Херсонці зустрічають українські підрозділи, що увійшли до міста. Із перших годин визволення люди почали знищувати згадки про окупантів. Самі херсонці вже прибирають з вулиць і будівель російську символіку і будь-які сліди перебування окупантів в Херсоні. Так само було і в усіх інших містах, звільнених нашими захисниками. Так само буде і в тих містах, які ще очікують на наше повернення. Закрашуємо ваш прапор. Рашистський прапор нам не треба. Ніна Коломієць, Марія Тарасова, Юлія Зайцева. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.